Всім привіт, мої любі студентики. З вами вчителька Яніна Михайлівна, яка щотижня розповідає вам про ті моменти в історії, які ви, можливо, прогавили, поки ходили у націоналістичні гуртки і пропускали уроки в школі. Ми почнемо за кілька секунд, але до того підпишіться на канал «Вечір», поставте лайк цьому відео, ну і допоможіть нам створювати наш контент. Хочете більше контенту? Допомагайте! В описі до відео ви знайдете всі способи це зробити. Дзвінок лунає. Поїхали! Сьогодні тема мого уроку історії – це ісконно українські землі. Президент України видав указ про історичні землі України на Росії. А це Кубань, Ростов, Білгорщина, Брянщина і багато інших українських областей. Пам'ятаєте слова нашого гімну, де звучить фраза «від Сяну до Дону»? Ну, питання із Сяном закрите. Там у нас дружній сусід та союзник, і, як то кажуть, претензій немає. А що стосується Дону, то тут в'їсько-болотняне саме підняло тему належності земель. Це офіційна мапа України 1918 року, представлена на Паризькій мирній конференції після Першої світової війни. На ній зображені історичні українські землі, на яких віками жили українці. Ні руські, ні узькі, ні матрьошки, ні балалайки. Там жили люди, які розмовляли українською мовою, відзначали свята в українських традиціях, називали свої населені пункти українськими назвами. Глянь! Та це ж хлопка! Ах ти, байстрюк поганий! Ванька, це ти! Ах ти, матері твоєї, сто чорти під'їв! Але російська пропаганда вважає, що якщо щось виглядає як українець, говорить як українець і називає себе українцем, то він руський. Зараз я цю охуєнну логіку натягну на Краснодарський край. Дивимось перепис населення Кубані часів Російської імперії. В 1897 році великоросів 42%, малоросів, тобто українців, 47%. Це враховуючи те, що багато так званих великоорків за імперською традицією було понаїхавших. Різні там чиновники, дворяни та москалі. Ютюбе «Спокуха» – це назва російських військових. І все одно українців більшість. Ну, ви, я думаю так, ви знали, що наші ці станиці, і Зав'єтінське, Марське, там, Тістеровське, там Мишастовка і, там, і так далі, по праву сторону ріки Кубані – це все бивші запорожці. У Радянському Союзі у 1926 році провели не один перепис. І русських на Кубані виявилося ще менше. Всього 33% проти 62% українців. Ну, Романенко, Павленко, Андрейченко, Хведенко, отакі, у нас більше таких фамілій було. Ну, Півень, Перепелиця, Маслак, Койда. Отакі наші старині. Так що, як зараз спрошаєш, як твоя фамілія? Там, Петухов. Ну, це ж не наш. Цей факт не можна заперечувати чи ігнорувати. Кубань – це не якісь землі, заселені вихідцями з України. Це і є Україна. І Москва зробила все, щоб асимілювати і переплавити окупованих кубанських українців. Ми теж колись були українцями. Що ви говорите? Да. А тепер ким ми стали? А тепер ми самі не знаємо, хто ми. Ну так хто ви? Русі чи українці? Чи хто? Перевертні. А я не знаю, а чому це так? Що? Це покоління то наше українське було. Українське. А чому, каже, чому, що ми русські пишемось? Оце то вопрос. Да? Я говорю, що 75 літ, можна сказати, нас розрушали. І це як наші, як би сказати, наш обичай, наші всі такі привички, все таке, якби язик наш. Язик наш. Розрушали, а тепер 170 літ треба, щоб це встановити. Тотальна русифікація,
фальсифікація історії і ебанута пропаганда. Подавитесь ви, український політолог Олег Соскін, моєю Кубанію. Це я вам говорю, як тот самий житель Кубані, родившийся і виросший на Кубані, яка не теряє зв'язку з Кубанію, як тобі добре відомо, і тому прекрасно знає, що вас на Кубані затопчуть конями і нагайками запорють. Просто за одні такі ваші вираження. За даними перепису 2010 року, на Кубані тепер проживає всього 1,6% українців і 88% окупантів. А як це взагалі можливо? Куди за 80 років поділися 60% українського населення Кубані? Це люди пи***ть студентики. Я вам розкажу, куди поділися. Голодомор 33-го року був і на Кубані. Після того замість загиблого місцевого населення понаїхали русачки і зайняли спорожнілі селища та землі. Голод на щедру кубанську землю, як, до речі, і на Україну, привезли на залізному коні колективізації. І ще хтось казатиме, що це був не геноцид українського народу. Пропагандони люблять говорити: голод бив не тільки в Україні. Так, але чомусь саме там, де компактно проживають українці. Усі, хто вижив після Голодомору, потрапили під жорна ГУЛАГу. А репресії на Кубані розпочалися ще в 20-х роках. Виводять, пішов туди і зразу на те глинище і уничтожають. Більшовики дуже боялися місцевого вільного населення. В кінці 20-х років депортували цілими селищами українців. Станиці Медведовська, Полтавська, Уманська і інші. А що це за назви такі цікаві? Чому депортували людей з населених пунктів саме з такими назвами? Думаю, студентики, для вас все очевидно. Людей відправляли на північ, а станиці заселяли червоноармійцями і переселенцями з Росії. Те ж саме зараз орки роблять і в українському Маріуполі. Жінки, чоловіки, молодіж, місцеві, всі говорять, як один. Мігрантів везуть толпами, просто толпами. Маріуполь-бат, його вже так називають. У нас Москва-бат називали, їх вже Маріуполь-бат. І просто там піпець, що твориться. Это видно по городу очень сильно. Очень много мигрантов. Раз. Мигрантам платят больше, чем местным. В 30-х роках ще понад 60 тисяч українців депортували з Кубані в російські їдня. А враховуючи, як радянська російська статистика полюбляє применшувати кількість жертв своїх злочинів, можемо тільки уявити справжню кількість репресованих. Хоча чого тут уявляти? Цифри останнього перепису ви вже чули. Ту ж саму політику окупанти зараз проводять і на захоплених територіях України, де з молодших класів почали показувати, що це ісконно русські землі. І всі, хто там живуть, русські дітки. Да, постепенно начали наращивать, територію давати. Почему-то Владимир Ильич решил отдать все при Черноморье. Какого перепуга? Чисто исторические русские земли. Конечно, там ничего подобного не было, значит, связанного с Украиной. Потому что не было ничего. Вот фактически реальная Украина возникла в 1922 году. Але що в них вийде? Адже навіть на Кубані досі за 100 років етноциду не вдалося знищити українську ідентичність. Зараз надам гарний приклад. Під час футбольного матчу проти путінського «Зеніту» вболівальники Краснодарської Кубані розгорнули банер із написом «За Кубань! За батьківщину!». Щось не схоже на російську мову, якось нескрепна. Тож, якщо скажений сусід вирішив порушити питання історичних земель, то хай потім не ображається. Мій урок історії на сьогодні завершено, студентики, але вечір з Яніною триває. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати відео. Buy Me a Coffee, також ми маємо банку на Монобанку і Patreon Яніна Соколова. Це ваш внесок в інформаційну гігієну і в наш новий контент.
Залишайтеся тут і не забудьте прокоментувати те, що ви щойно почули. Обіймаю вас, студентики, домашнє завдання сьогодні не задаю. Перетравіть те, що почули на уроці. Далі буде. Цілую, котики.